Вітаю! З вами поліція Запоріжжя. Цілодобово ми стоїмо на варті безпеки громадян та підтримуємо правопорядок. Про те, як поліцейські протидіють злочинності, евакуюють мирних громадян із зон обстрілів, встановлюють долі безвісти зниклих та борються зі зрадниками і колаборантами, а також про бойові завдання спецпризначенців на передовій у сьогоднішньому випуску програми «Служити і захищати». У школах прикордоння та прифронтових населених пунктів стартував проєкт «Офіцери служби освітньої безпеки». У Запоріжжі до такої ініціативи долучилися 17 шкіл, у яких навчання проходить у змішаному форматі. Тут про безпеку учнів та вчителів дбатимуть поліцейські, які заздалегідь підготувалися до служби. Перш ніж заступити на пости, правоохоронці опанували навички надання домедичної допомоги, навчалися ефективним прийомам встановлення контакту з дітьми, а також дієвим методам виходу із різних ситуацій, які можуть трапитися під час навчального процесу у школах. За правопорядок та захист дітей у запорізьких школах тепер відповідатимуть офіцери освітньої безпеки. Це спеціально підготовлені фахівці, які нестимуть службу у навчальних закладах на прифронтових та прикордонних територіях. У Запоріжжі вони працюють вже в 17 школах. Офіцер служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фахівець з питань безпеки в освітньому закладі. Окрім поліцейських навичок та виконання протоколу безпеки, він має знання з психології дитини, аби розуміти її та за потреби вчасно допомогти вжити необхідних заходів. У нас навчали психології, дитячої психології. Вони тренінги робили, домедичної допомоги навчали. І розрізняти вибухонебезпечні предмети також. Завдання офіцера – гарантувати безпеку всім учасникам навчального процесу під час їхнього перебування в школі. Віталій передусім стежить за пропускним режимом у закладі та регулярно патрулює територію і приміщення. Всі робочі питання обговорює з керівництвом закладу. Задача така, щоб заборони проникнення сторонніх осіб на територію закладу і в приміщення. Це особливо важливо. Чому особливо важно? Чому? Тому що тут в нас ринок напроти школи. І багато людей, які є сторонні, територія не захищена. Тому вам ретельно слідкувати. Ходимо, дивимося, щоб не було підозрілих предметів, вони можуть вибухонебезпечні там або ще щось. Виявляємо, дивимося, щоб такого не було. Правопорушення, щоб на території не було. У випадках надзвичайних ситуацій на території закладу в офіцера є комунікація з екстреними службами, можливість викликати поліцію та застосувати особисті засоби реагування. У допомогу – комплект зі спецзасобами. Засоби радіозв'язку, відеофіксація, спеціальні засоби, балончик, наручники і особисті заходи особистої безпеки і металошукач. Металодетектором довелось вже користуватися? Так, діти ставляться до цього спокійно. У випадку повітряної тривоги поліцейський допомагає провести учнів до укриття та перевіряє, чи не залишився хтось у приміщенні. Офіцери безпеки також спілкуються з дітьми та дають необхідні поради. Головне для адміністрації школи – розповісти школярам, що шкільний офіцер – це друг і захисник. Для мене це суттєва допомога, тому що моя відповідальність за життя і здоров'я учасників освітнього процесу трішечки зменшилася. Чому? Тому що якщо попередньо на мені була вся відповідальність за проникнення сторонніх осіб, за те, щоб недопущення на території, в приміщеннях закладу будь-яких невідомих речовин, заходів, засобів, сумок, торб, чого ще, то тепер я покладаюся на офіцера безпеки, на службу освітньої безпеки в обличчі пана Віталія і маю хорошого друга.
Навесні працівників поліції, які з січня працюють офіцерами безпеки в школах, замінять спеціально навчені фахівці. Ними зможуть стати як цивільні громадяни, так і люди з військовим досвідом. У будь-якому випадку перед роботою в школі вони пройдуть спеціальне навчання. Нагадаємо, з кінця січня 2024 року перші офіцери безпеки з'явилися в школах, що розташовані на прикордонних та прифронтових територіях у закладах, визначених пріоритетними Міністерством освіти та науки України і Нацполіцією. До цього переліку увійшли приблизно 3 тисячі українських шкіл. Протягом 2 років проєкт охопить усі навчальні заклади країни. Нова модель освітнього правопорядку покликана забезпечити безпечне середовище, в якому зростатимуть діти. Безпека наших дітей – це безпека нашої держави. Сьогодні кількість учасників юнацького руху «Байда», створеного за ініціативою поліції Запорізької області, сягнула 130. Це ініціативні, допитливі жителі різних куточків Запорізької області з активною громадянською позицією. Тож, якщо на вулицях Запоріжжя ви побачите юних хлопців та дівчат у формі пісочних кольорів, знайте, це байдівці. Учасники руху не тільки розвиваються самі, а й намагаються бути корисними суспільству та змінювати світ навкруги на краще. Це прагнення закладене в них з вихованням та звучить в основі урочистої клятви. Про те, як присягалися новачки з Васильівського району, дивіться в нашому сюжеті. За ініціативи ГУНП в області та активної підтримки керівництва Васильівської міської військової адміністрації, восени минулого року стартував відбір підлітків та осередку юнацького руху «Байда». Понад 20 дітей з тимчасово окупованого міста Васильівка та Васильівського району успішно пройшли всі випробування та доєдналися до дружньої команди байдівців у Запоріжжі. На сьогоднішній день у нас вже створено 5 осередків, але тільки вручення шевронів юнакам з Васильівського осередка і загалом вже 130 дівчат та хлопців входять до нашого руху. Від Бердянського осередку «Байди» юні васильівці отримали шеврони і урочисто поклялися бути гідними громадянами та патріотами України, чесними, справедливими, вимогливими до себе та своїх товаришів. Проявляти турботу до молодших та поважати старших. Проявляти турботу до молодших та поважати старших. Бути надійною опорою рідним та близьким. Бути надійною опорою рідним та близьким. Користуватися правами, але не забувати про обов'язки. Користуватися правами, але не забувати про обов'язки. Головна мета дитячого руху «Байда» – патріотичне виховання молодого покоління, популяризація здорового способу життя, спортивний та інтелектуальний розвиток школярів. Я дуже вдячний вам, що ви ті та молодь, яка буде нести патріотизм та любов до нашої батьківщини. Я дякую батькам, які сьогодні також приймають участь в тому, щоб їхні діти були еталоном і прикладом для всіх інших. І я впевнений, що завдяки таким, як ви, ми точно будемо жити в новій державі. Дякую вам. Я дуже пишаюся, що наша громада, наш район має можливість прийняти в цьому участь. Я впевнений, що ви будете займати одні з найкращих позицій в області. Начальник головного управління Національної поліції в Запорізькій області Артем Кисько зазначив, наразі вже вдалося створити нову та цікаву ініціативу для дітей, які через воєнний стан та офлайн-освіту майже весь свій час проводять вдома. Завдяки цьому руху «Байда» діти зможуть здобути нові навички та вміння. В будь-який час міцна держава, вона починається з дітей, з їх відношення, з відношення один до одного, з відношення до младших, з відношення до старших, ну і саме виховування в дусі патріотизму для того, щоб ми могли отримати те, що всі ми з вами бажаємо, саме таку країну, саме такі умови життя, вони все це починається з виховання от саме з таких. З моменту створення до руху долучилося вже понад
130 хлопців та дівчат, які беруть активну участь у житті громади, допомагають добрими справами. Навіть у складні часи воєнного сьогодення байдівці своїми вчинками, впевнено громадською позицією, дають приклад справжнього патріотизму, а також мріють про перемогу України та щасливе майбутнє на рідній землі. Поліцейські і евакуаційні екіпажі продовжують виконувати рятівну місію. Вже звичний маршрут вони щодня долають під обстрілами. Мета – переконати і вивести якомога більше мирних жителів населених пунктів, що межують із зоною ведення бойових дій. Від моменту офіційного створення, а це березень минулого року, евакуаційний підрозділ вивіз до безпечних місць 366 громадян, із них 126 дітей. Про те, як відбуваються евакуаційні заходи, дивіться далі. Російські окупаційні війська з особливою жорстокістю обстрілюють прифронтові населені пункти області. Проте, попри небезпеку, запорізькі поліцейські продовжують евакуацію населення. Менш ніж за один місяць евакуаційні групи поліції вивезли на безпечну територію 25 громадян. Цього разу вони допомогли переїхати в більш безпечне місце 68-річному пенсіонеру з села Приморське. У складі евакуаційної групи запорізької поліції вирушаємо до населеного пункту Приморське. Село знаходиться неподалік селища міського типу Степногірськ і часто потерпає від російських обстрілів. Село Приморське розташоване в безпосередній близькості до лінії вогню та часто потерпає від дій російських терористів. Зруйновані будинки, майже мертві вулиці, ворожі обстріли і постійний страх – все це змушує людей шукати прихистку в більш безпечних місцях та покидати рідні домівки. Не менш складною там залишається гуманітарна ситуація. Саме тому старенький і наважився на евакуацію, звернувшись за допомогою до правоохоронців. Чоловік до нас звернувся. Довго він збирався, вагався, але так як у нього нестерпні умови для проживання, відсутнє опалення, відсутнє електропостачання, також він має інвалідність, тому вирішив виїжджати, так як потребує догляду. Виїжджати самотній пенсіонер до останнього не хотів. Майже два роки від початку повномасштабного вторгнення, попри надскладні умови життя, не втрачав оптимізму та сподівався, що ситуація покращиться. Однак ворог не залишив вибору. Після чергових ворожих ударів вирішив евакуюватися, щоб більше не ризикувати найціннішим життям. Світло на початку було, потім зникло. Як жив, як то кажуть, життя змусило. За водою ходив на джерело, трішки підпрацьовував, дрова рубав. Дрова порубаю. Евакуація з прифронтових населених пунктів Запорізької області триває. Громадяни завжди можуть розраховувати на підтримку та допомогу поліцейських. Евакуаційна група поліції Запоріжжя закликає жителів прифронтових населених пунктів. Не зволікайте та евакуюйтесь на безпечну територію. Від цього рішення залежить ваша безпека та ваше життя. Першого дня повномасштабного вторгнення поліцейські разом із представниками інших силових відомств вживають заходів із забезпечення національної безпеки, відсічі збройної агресії Російської Федерації, а також активно протидіють посиленню окупаційного контролю над тимчасово захопленими українськими територіями. Так, починаючи з 24 лютого 2022 року, поліцейські викрили та заочно повідомили про підозру 797 колаборантам, а одного зі зрадників помістили за грати зовсім нещодавно. Про це дивіться далі в сюжеті. Поліція та СБУ затримали 26-річного колаборанта, який допомагав росіянам ув'язнувати українців на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. Зловмисник працював в окупаційній поліції та брав участь в затриманні місцевих учасників руху опору. Маючи короткостроковий кар'єрний зліт, був звільнений, в результаті чого повернувся на підконтрольну Україні територію, де на нього вже чекали правоохоронці. У червні 22-го року зловмисник обійняв посаду дільничого та здійснював протиправну діяльність в інтересах держави-агресора. Брав участь у розшуку та переслідуванні патріотично налаштованих жителів громади і у проведенні незаконних обшуків за їх адресами. Також забезпечував охорону на своїй дільниці під час проведення псевдореферендуму щодо виходу Запорізької області зі складу України та входження до складу РФ. На початку лютого 2023 року зрадник не пройшов перевірку
поліграф у ФСБ та був звільнений з посади. Через деякий час він виїхав на підконтрольну Україні територію до родичів, де переховувався від правоохоронних органів, аби уникнути відповідальності за злочинну діяльність. За даними спецслужби, прихильник руського міра разом із озброєними окупантами грабував помешкання місцевих жителів під виглядом обшуків. У громадян викрадали гроші, одяг, оргтехніку та інше приватне майно. Крім того, його залучали до охорони окупаційних виборчкомів під час проведення псевдореферендуму щодо приєднання регіону до Росії. Правоохоронці затримали його у Львові та повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Був затриманий працівниками поліції за те, що співпрацював з злочинною владою Російської Федерації, а саме працював у правоохоронних органах і виконував їхні злочинні накази. Свою провину визнаю, готовий співпрацювати з слідством і надавати інформацію щодо інших колаборантів, які знаходяться на території окупованої Російської Федерації. Затриманому повідомили про підозру за колабораційну діяльність. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. 28 грудня минулого року у Запоріжжі запрацював центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. До його складу увійшло понад 40 поліцейських. Це слідчі, оперативники кримінальної поліції, кіберполіцейські та криміналісти. Усі вони поєднали зусилля для встановлення доль безвісти зниклих жителів тимчасово окупованих територій та наших захисників. Про особливості роботи молодого підрозділу – далі в сюжеті. У Запоріжжі рідні зниклих безвісти можуть звертатись до єдиного в Україні центру розшуку осіб, зниклих за особливих обставин, який розпочав свою роботу з кінця грудня 2023 року. З початку роботи центру фахівці прийняли і опрацювали близько тисячі повідомлень від громадян, які втратили зв'язок зі своїми близькими. Правоохоронці вже встановили долі 236 людей. Кількість таких звернень не лише число в статистиці. Це люди, які опинилися в полоні, загинули внаслідок збройної агресії та ті, чия доля досі залишається невідомою. Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, продовжує свою роботу. Родичі мають пам'ятати, що діяти потрібно згідно чіткого алгоритму. Перше, якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими людьми, які перебували на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, або мешкали в місцевостях, де точаться активні бойові дії, або беруть участь у захисті нашої держави, вам необхідно звернутися з заявою до органу поліції. Для написання заяви про безвісне зниклення особи при особі необхідно мати паспорт або свідоцтво про народження, а також копії будь-яких документів, які засвідчують безвісно зниклу особу. Потрібно, за можливості, вказати приблизне місце зникнення особи, назву військової частини чи підрозділу та номер телефону, яким користувалася людина. Після написання вами заяви про безвісне зникнення особи необхідно відібрати у кровних родичів, батьків чи дітей, зразків біоматеріалів для проведення ДНК-дослідження, що у подальшому пришвидшить та надасть змогу ідентифікувати безвісно зниклу особу. У разі відсутності кровних рідних зв'язків, зразки можливо відібрати у рідних братів чи сестер та за можливістю надати особисті речі безвісно зниклої особи – зубна щітка, станок для гоління тощо, чи предмет одягу, який носила безвісно зникла особа та які до теперішнього часу не прались. Після встановлення ДНК-профіля його буде поміщено до центрального обліку генетичних ознак людини, де в автоматичному режимі буде проводитися порівняння ДНК-зразків. У разі отримання будь-яких збігів експертна установа повідомить про це слідчому. А слідчий, після отримання інформації про співпадіння ДНК-профілів, у свою чергу інформує родичів безвісно зниклої особи. Відбір біоматеріалу у близьких родичів здійснюється у відділенні поліції, до якого було подано заяву про безвісне зникнення, чи відділом поліції, яким проводиться досудове розслідування.
Правоохоронці вкотре нагадують, якщо ви втратили зв'язок з рідними та близькими, які залишилися на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, або мешкали чи перебували у місцевості поблизу лінії зіткнення, звертайтеся до територіальних підрозділів поліції або за номером телефону, вказаним на екрані. На війні всі засоби хороші. Особливо це стосується FPV-дронів. Проте, як поліцейські спецпризначенці із групи аеророзвідки ведуть свій бій на відстані, дивіться далі в сюжеті. Спецпідрозділ поліції приїхав на завдання. Цього разу мета – відправити росіянам 7 вибухових подарунків. Доправляти їх будуть FPV-дронами. Цілі позиції – фортифікаційні споруди, де знаходиться та ворожий міномет. Цілі зовсім поруч, у кількох кілометрах. Тому оператори дронів мусять робити все, щоб уберегтися від небезпеки. Ретельно маскуватися, вдаватися до різних хитрощів і в ідеалі бути технічно на крок попереду ворога. Перше правило тут – це обережність та увага. Завжди виїжджаєте дронове прикриття. Обладнаний антидроновою рушницею та спектром частоти, який определяє напрямок та дистанцію польоту ворожого дрона. За ворожими дронами та кожним кроком окупантів пильно слідкують поліцейські на псевдо «Фокс» та «Андрій». В принципі, нічого сложного немає. Ну, практика повинна бути. Два «Мавіка» ворожих вже посаджено і дві «Півіхи» були саперами розібрані, стали нашими, ми ними пользувалися. Тим часом інші бійці готують до роботи безпілотники, які добряче зіпсують настрій окупантам та подарують вибухові враження. Я підсоєдняю акумулятор, відрізаю все, що лишнє. Дрон повністю готовий до використання, тобто детонатор всередині, але він відключений. Маємо 3 запобіжника для власної безпеки. Під час зльоту дрону вже саме пілот ставить його на бойовий взвод і потім вже його детонує або детонує він удару. Кілька хвилин підготовки до запуску і залізна пташка злітає у небо. Запускай двигуни! Зльот! Зльот! Далі все в професійних руках пілота. Вже на підльоті? Да, можете запись включати. Захожу на удар. Є! Чітко! Грить! Влетів чітко! З БПЛА боєць із позивним «Хосе» працює менше року та має на своєму рахунку десятки уражених цілей. І дуже багато легкової техніки було. 4-5 танків, штук 6 БМПшок і все інше. Це піхота, піхота в укритті, ці камери, їхні муроми. Черговий робочий день на війні поліцейські називають вдалим. Москалі ліквідуються, БК їхні ліквідуються, день дуже гарний. Все йде по плану. В тилу і на передовій поліцейські сумлінно виконують свої функції. Вони дбають про правопорядок на мирних територіях і водночас боронять рідну землю у зоні бойового зіткнення зі зброєю в руках. Про результати виконання бойових завдань розповість керівник поліції Запоріжжя Артем Кисько. На сьогоднішній день, окрім основних поліцейських функцій, надання поліцейських послуг, поліцейські Запорізької області виконують і ряд завдань, пов'язаних з війною і протидії російської агресії. По-перше, це разом зі Службою безпеки наші поліцейські проводять контрдиверсійні заходи, контрдиверсійні відпрацювання певних територій, також несуть службу на блокпостах. Наші поліцейські підрозділи функціонують в тих громадах, які визнані зоною ведення бойових дій. Насамперед, це в місті Оріхів, в місті Гуляйполі, селище міського типу Степногірськ та поліцейські офіцери громади в інших населених пунктах обслуговують села і селища Запорізького району, а також Васильівського і Пологівського районів. Що стосується
наших спецпризначенців, то вони на сьогоднішній день разом з підрозділами Збройних сил України у взаємодії з Національною гвардією України виконують бойові завдання на лінії зіткнень. Це і групи FPV-дронщиків, мінометні розрахунки, снайперські групи, а також групи супроводження інших військових підрозділів. Крім цього, наші поліцейські несуть службу в лавах об'єднаної штурмової бригади «Лють». В цьому місяці ще 20 наших поліцейських вступили до лав бригади і наразі проходять бойове злагодження. Якщо охарактеризувати результати роботи наших спецпризначенців, то лише поліцейськими підрозділами на Запорізькому напрямку з початку повномасштабного вторгнення було знищено 16 одиниць важкої броньованої техніки, серед якої танки, бронетранспортер і бойова машина піхоти. 41 автомобіль для перевезення особового складу, одна гаубиця, 14 мінометних позицій було вражено, 60 фортифікаційних споруд та 19 позицій, звідки ворог застосовував FPV-дрони. Крім цього, 6 складів БК, 5 позицій АГС, і якщо брати особовий склад ворога, то було знищено вбитими та пораненими 284 військовослужбовця Російської Федерації. Сьогодні поліція виконує свої функції, допомагають нашим громадянам та пліч-опліч боронять нашу країну на передовій разом з підрозділами Сил оборони. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що поліцейські Запоріжжя поряд цілодобово, тож будь-якої миті готові прийти на допомогу. Бережіть себе, вірте в Сили оборони і нашу перемогу. А ми подбаємо про вашу безпеку.